ранку, 7.45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. Станом на вчорашній вечір в Україні 73 підтверджені випадки зараження коронавірусом. Це офіційна статистика МОЗ. 26 хворих за останню добу, 14 з них у Києві. Отже, у столиці вже 28 випадків хвороби. Загалом в Україні троє людей померли і один одужав. На Львівщині запровадили режим надзвичайної ситуації через зареєстрований випадок інфікування небезпечним типом коронавірусу COVID-19. Про це заявили в облдержадміністрації. Рішення щодо надзвичайного режиму ухвалили напередодні увечері. Надзвичайну ситуацію вчора оголосили у Донецькій, Тернопільській та Черкаській областях. А в Одесі громадський транспорт через карантин переходить на спецрежим. Тут намагалися уникнути шоку у городян, тому спершу просили пенсіонерів та пільговиків максимально скоротити поїздки. Та вразлива до коронавірусу категорія людей продовжувала їздити містом. Віднині громадський транспорт перевозитиме тих, хто забезпечує життєдіяльність міста. Україна планує збільшити виробництво і використання тест-систем на коронавірус власного виробництва. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко у студії програми «Свобода слова». Крім цього, збільшують також і потужності державних лабораторій, що проводять аналізи. Лише за останні кілька днів, за словами Ляшка, вдалося дооснастити лабораторну базу в Україні і збільшити її потужність у 6 разів. Якщо раніше лабораторії могли обробити лише 200 досліджень на добу, то тепер 1200. Перші тест-системи вітчизняного виробництва також почали застосовувати в Україні. Поки їх небагато, проте держава має намір збільшити їхній випуск і використання. В Україні зареєстровано 3 вітчизняні виробники. 2 із них вже сьогодні надають свої тест-системи для ПЦР-діагностики. Вони апробовуються в наших лабораторіях вірусологічних. Я думаю, найближчим часом ми вийдемо на серійне виробництво і в державі є кошти, щоб закуповувати тест-систему вітчизняного виробника. За добу на Сході маємо 2 поранених. Загалом збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню. Позиції українських військових вкотре обстріляли із забороненої мінськими домовленостями зброї. Від початку цієї доби вже 2 обстріли по поблизу Красногорівки та Березового. Втрат, на щастя, немає. Коронавірус підтвердили ще в одного нардепа. Недугу діагностували в депутата фракції «Слуга народу» Руслана Горбенка. Нині він перебуває в Олександрівській лікарні з лівостороннім запаленням легенів. Про це у Фейсбуці повідомила заступниця голови фракції Євгенія Кравчук. Горбенко востаннє відвідував Верховну Раду 17 березня. За кордоном не був упродовж останнього місяця. Його однопартійці припускають, він міг інфікуватися від колег з інших партій. Це третій випадок зараження коронавірусом серед народних депутатів. У «Слузі народу» повідомили, фракція роботу не припиняє, усіх контактних осіб перевірять, а на лікарняні засідання законодавці ходитимуть у захисних масках. Гривня після одноденного зміцнення знову впала щодо долара. Національна валюта знизилася на 37 копійок. Долар коштує 28 гривень 11 копійок. Офіційний курс гривні до євро встановлений на рівні 30 гривень 25 копійок. Це на 61 копійку нижче за попередній показник. Все через двотижневий підвищений попит на валютному ринку. Люди в паніці почали скуповувати валюту. Утім, НБУ заявили, обмежень не буде, валюту продаватимуть з резервів. Нині обсяг резервів перевищує 24 мільярди доларів. Міська влада Парижа вирішила, що робити з безхатьками під час епідемії коронавірусу. Вони матимуть комфортний карантин. Цих людей тимчасово розселять у готелях, що стоять порожніми. Під цю програму місто вже забронювало півсотні номерів в одному з готелів. До кінця тижня кількість збільшать до 170. Hyundai представив нову генерацію свого популярного Hyundai Elantra. Авто 7-го покоління перетворилося на купеподібний седан. Кузов збільшився, дах плавно переходить в багажник, який зменшили до мінімуму. Радіаторна решітка Elantra значно зросла, а на дверях влаштували оригінальний тримірний малюнок. Салон повністю переробили, додали електронних помічників. Зокрема, голосом тепер можна керувати не лише медіасистемою, а й клімат-контролем. Уже авто пропонуватимуть лише з дволітровим бензиновим двигуном. У продажу нові «Елантри» з'являться з осені від 20 тисяч доларів.